Кримінальне провадження зараз не перебуває у нас на розслідуванні. Відносно кандидата, за якого потрібно було голосувати, який організував підкуп виборців, йому оголошено підозру. 28.10 йому оголошено підозру. Винесено підозру і оголошено. 29.10 громадянина, ми вже будемо говорити, Білика Ростислава Романовича, який був кандидатом і який організував підкуп виборців, оголошено в розшуку, ви бачите на слайді. На даний час йому Шевченко, за нашим клопотанням, Шевченківським районним судом винесено ухвалу про затримання його та затримання з метою приводу до суду для обрання запобіжного заходу. В принципі, з приводу даного кримінального провадження у мене вся інформація.